Так, до точных розмірів переходимо. Значить, ширина самої плати. . 35,5 довжина плати текстоліту 58,55, товщина з ножками латунними цими 9,7. Товщина роз'єму 9,35. Товщина по ось транзистор конденсатори 4,9. Товщина без них з текстолітом 3,88. Так, є товщина самого дисплею 1,9. Зараз точніше спробую. Ні, рівно 2. Рівно 2. От. Товщина самого дисплея, а товщина текстоліту дуже точно. От вона 1,57. Ну, 1,6 стандартний. Тепер розмір самого дисплею без плати. Довжина самого дисплею без шлейфу 47,6. Якщо зі шлейфом порахувати з зігнутим, то 49. Робоча зона картинка, ну, майже така сама тут. Пів міліметра, міліметр. Скільки відступ, десь пів міліметра рамка. А, ну, от тут більша рамка. Ну, давайте замірюю. Чорна зона, яку реально видно. Поки що на яку плівка наклеєна чорна зона. 43,5. З цієї сторони 33,8. Такий дисплейчик.